Фармадол – таблетки від головного болю. Сьогодні ви заспівали у дуеті і переспівали пісні одне одного – метелики і мертві бджоли. Ми назвали просто бджоли, щоб вони гуділи до 100 років, як мінімум. Скрестили ми бджіл з метеликами. Наш сьогодні зійшовся на одній сцені. І мертві бджоли, і живі, і метелики. І ось вийшов такий рій тваринок. Бджоли у світі зникають. Однією з амбасадорок цієї теми стала Анджеліна Джолі, яка нещодавно знялася у стилізованій фотосесії з живими бджолами. Чи немає, Павло, вас на меті популяризувати цю тему зникнення бджіл? Я люблю мед. У мене є пасіка. Я віддав свої вулики сусіду, тому що він професійний пасічник. І він мені віддає 3 рази на рік по 3-літровій банці меду. Чи були суперечки у вас під час підготовки цього дуету? Власне, ви 2 покоління з великим розривом. Скажімо так, Аня тільки школу нещодавно закінчила, Павло Миколайович, а ви свій гімн Хрещатику написали, коли ще я в школу пішла. Ми знімаємо зараз тікток під мою нову пісню «По губам». І Павло Миколайович дуже гарно підлаштовується під тренди молоді, тому ніякого розриву навіть не відчуваю. Але що цікаво, що я навчаюся у тому університеті, де Павло Миколайович викладає. Тому ось ця фраза «там, де ти учився, я преподавала» дуже працює на нашому дуеті. Коли йшла підготовка до концерту Дня Незалежності, вас туди не запросили. Ви не стали мовчати і у відповідь заборонили співати свою пісню «Хрещатик» на цьому концерті. Чи ображені ви на організаторів концерту? І взагалі, чим закінчилася ця суперечка, якщо закінчилася? Чиновники приходять і йдуть. Небутія. Павло Миколайович залишиться завжди, його пісні цвітуть і пахнуть навіть у нашому поколінні, бо ми рік тому познайомилися на день народження мого колеги, блогера-мільйонника, і усі покоління там були, і 20-річні, і 30-річні, і 40-річні, усі співали, усі пісні Павла Миколайовича. 35 блогерів, вони співають репертуар Павла Зіброва. Тому хай знімають, переносять, нічого вони вже не зроблять тому Зіброву. Зібров вже легенда української пісні естради. Ця легенда мене кришує, тому будьте обережні. Я сказав, я беру під власний свій особистий патронат Трінчер Анічку. Цікаво, як на це дивиться Марина Зіброва. Каже, ти правильно робиш, Паша, в тебе хороший смак. Цього літа відсвяткувала ти ювілей 20 років. Як святкували? Наскільки пишним було свято? Відсвяткували на славу, бо були на тверезі майже усі. Що дарували? Що можна подарувати співачці, щоб здивувати? Я обожнюю сумки, і мій коханий мені подарував сумку Louis Vuitton. Я дуже мріяла про неї з нової колекції.